ЗСУ наступають і обороняються одночасно, відразу по кількох напрямках. Це вже повноцінний контрнаступ чи тільки гра? Детальний розбір ситуації у Павла Васильєва. Почалося. ЗСУ рушили до моря. Це вже буде означати кінець російському групуванню. Але чи варто очікувати на швидкі перемоги? Там суцільне мінування протипіхотними та протитанковими мінами. І що ще доведеться долати під час контрнаступу? РЕБ шкодить, на жаль, таким теж високоточним озброєнням далекобійним. Факти тижня розібрали, що саме відбувається на фронті. І яку гру ведуть російські генерали? Контрнаступ починається, і фронт на колись більш-менш стабільних ділянках починає рухатися. Якщо порівнювати війну із шахами, то це ще не сама партія, а лише фінальна стадія підготовки до неї. Головні гравці намагаються розрахувати, де і як розставити свої найсильніші фігури. Але що буде далі? Яким буде перший хід білих і який захист використовуватимуть чорні? Давайте розбиратися. Нова шапка. Три дні купив до Запад. Це селище Благодатне, південь Донецької області. Кілька днів тому сюди зайшли підрозділи ЗСУ. А оце вже наші гради насипають окупантам в Запорізькій області. Під Бахмутом, згідно заяв українських офіційних спікерів, триває наш контрнаступ. Фронт рушив з місця, і ось вже за тиждень в Запорізькій області звільнено 7 населених пунктів. Це село Лобкова на Мелітопольському напрямку і Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожеве, Макарівка, Білогорівка на Бердянському. І за останньою офіційною інформацією від загарбників звільнено селище П'ятихатки, що відкриває шлях на окуповану Васильівку. Це перехрестя шляхів на Мелітополь і Енергодар. Ці кадри з-під Бахмуту навколо нашої фортеці ЗСУ без поспіху, але невідворотно відвоюють наші квадратні кілометри, знищуючи так звані бахмутські клещата. Хоча, мабуть, що зарано говорити про оперативне оточення, чи може навіть і напівоточення, адже надзвичайно складна ситуація. Тим не менш, панівні висоти навколо Бахмуту знаходяться під контролем української армії з півночі та з півдня. Бахмутський напрямок – один з тих, на якому Сили оборони України проводять контрнаступальні дії. Ми почали відвоювати наші позиції, які противник забирав місяцями. І зараз вони знаходяться фактично там в пастці, тобто їм потрібно додатково підживлювати це угруповання резервами, їм потрібно додатково контратакувати нас, але це все потребує сил, ресурсів, і цих ресурсів насправді в противника аж так немає, де звідки брати. Туман тиші, який постійно супроводжує українські операції, змушує росіян тримати всі 1500 кілометрів активного фронту, намагаючись розгадати всю шахову партію нашого контрнаступу. У нас є зараз одна з ключових переваг, яку реалізовують Збройні Сили, це те, що ми володіємо ініціативою. Тобто ворог, він постійно не може зрозуміти, де наш головний удар. До чого це призводить? Це призводить до того, що він змушений тримати дуже багато резервів в різних місцях. Але чи можна взагалі здогадатися, де саме українці почнуть генеральну битву? Українські експерти кажуть, так, дійсно, на лінії зіткнення стало набагато гарячіше. Фронт вирівнюється, артилерія розпочала пекельну для окупантів роботу. По основних позиціях бронетехніка, артилерія, спецтехніка, автомобільна техніка. Росіяни за останні 3-4 тижні втрачають щонайменше втричі більше всього цього, ніж то б в середньому статистично були показники за ці 15 місяців активних бойових дій. Але це лише перша стадія контрнаступу. Насправді ми ще не починали. От якраз зараз відбувається формування поля бою. І в залежності від успіху ми побачимо, куди ж, власне,
кажучи, підуть російські резерви, і відповідно ми зможемо або там знищувати їх, якщо це будуть вигідніші позиції, або ж перекинути свої резерви і завдати удару вже в зовсім іншому напрямку. Але в російському генштабі зовсім не дурні. Там розуміють всю небезпеку українського контрнаступу на Запоріжжя, тому і тягнуть на окуповані території більшість того, що мають. Там суцільне мінування протипіхотними та протитанковими мінами. Там дуже потужна артилерійська складова у росіян. На півдні Запорізької та на півдні Донецької областей росіяни зосередили близько 1000 стволів ствольної та реактивної артилерії. До того ж, там зосередили росіяни до 90 штурмових літаків і до 60 штурмових гелікоптерів. Американський інститут вивчення війни також відзначає суттєву роль, яку можуть грати в майбутніх операціях російські системи радіоелектронної боротьби. Важливо теж зрозуміти, що РЕБ шкодить, на жаль, таким теж високоточним озброєнням далекобійним, тому що збиває їхні власне налаштування на конкретну ціль. Але разом з тим РЕБ нічого не може протидіяти проти звичайної артилерії, яку застосовують на полі бою наші солдати. Але чи зможуть росіяни втримати мінами, танками і РЕБами Запорізький фронт? В інтернеті кожного дня все більше кадрів, як українці завдяки західній допомозі долають російський опір. Це вражаюче відео – робота американської системи розмінування. А тут український дрон «Камікадзе» знищує російську машину для дистанційного мінування. Росіяни мали вдосталь часу, аби набудувати на Запоріжжі безліч захисних споруд і головне – посадити в них піхоту. Тому ось сподіватися на те, що ми десь з'явимося непомітно, не можна. Тобто це є така довга така шахова партія, де кожен виставляє свої фігури і намагається вгадати, а де ж будуть, куди ж походить противник своїми основними фігурами. Головна задача українського генштабу зараз не в тому, щоб захопити всю шахівницю, а зменшити кількість російських фігур на дошці майбутніх операцій. Є поняття маневри. Ми можемо зайняти якийсь населений пункт виключно з метою змусити ворога кинути значні сили, його відбити. Розумієте, навіть якщо він забере цей населений пункт, але втрати в техніці будуть сотні одиниць, то це був виправданий крок. Війна закінчується не тоді, коли ми захопили, повернули свою територію, а тоді, коли ворог більше не може наступати і воювати. І лише наступний етап – стрімкий прорив великої кількості військ. Наразі на півдні ЗСУ проводять активні операції поблизу Оріхова з перспективою наступу на Мелітополь та в районі Великої Новосілки. Це вже Маріупольський напрямок. Успіх на будь-якому з них зруйнує південний транспортний коридор росіян і матиме для окупантів катастрофічні наслідки. Тобто поступово із виходом до узбережжя Азовського моря і зруйнуванням Криївського мосту ми фактично посадимо в пастку ось це велике південне угрупування росіян. І нам потрібен буде тільки час для того, щоб його виснажити і завдавати таких, таких прицільних ударів, точкових ударів для того, щоб це виснаження здійснювалося швидше. Але поки що це питання перспективи. Де саме почнуть генеральний наступ Збройних сил України, лишатиметься таємницею до самого його початку. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ. Єдині новини.